Допомогти ближньому, а тим більше дитині. 9-місячна Василіса Піскун хворіє на рак крові та потребує дороговартісного лікування. Подробиці у сюжеті. Батьки Василіси помітили в неї високу температуру. Спочатку вважали, що це звичайна застуда, але симптоми не зникали. Як розповіла тітка дівчинки, звернулась до лікаря. Один єдиний аналіз крові розставив всі крапки над «і». 10 февраля они попали в онкогематологию в областную нашу Николаевскую больницу. Им поставили диагноз предварительный гемобластоз. Вот. Анализы были отправлены в клинику «Ахмадет». Там в понедельник 13-го пришло подтверждение. Поставили уже более точный острый миелоидный лейкоз. Какая-то нетипичная форма М7. Страшний діагноз не змусив батьків скласти руки. Боротися вирішили всією родиною. Зараз Василіса перебуває в клініці «Охмаддит». Там маленька проходить курс хіміотерапії. Будуть показання к трансплантації костного мозку. Вот. І дуже, звісно, ми нуждаємося в допомозі. Никогда не думала, что когда-то придется, конечно, обращаться, потому что очень часто мы видим всякие бигборды с просьбами о помощи, и никто никогда не мог предположить, что такое может случиться в нашей семье. Знайшли клініку. Перевагу віддали державній лікарні в Ізраїлі. Проте лікування такої хвороби та ще й у такої маленької дитини коштує дуже дорого. Запросили майже 300 тисяч доларів. Батьки шукають шляхи здешевлення, адже сім'я Василіси – це звичайна миколаївська родина, і великих статків вона не має. Тому й вирішили звернутися до добрих, небайдужих людей. Может быть, разные мысли у людей в голове, знаете, там могут думать, что ребенок очень маленький, что таких можно, ну, не стоит и спасать, но это маленький человечек, она машет нам привет, пока, она обнимает свою маму. На сьогодні ситуація дуже складна, тож кожна допомога не буде зайвою. Номер карти Приватбанку 41 49 49 78 64 42 68 14. Піскун Світлана Миколаївна. Підтримайте родину і допоможіть Василісі вилікуватись і зробити перші кроки. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.